Я хвилююся цю таку відповідальну мить, бо для мене це є великою честю сьогодні прийняти з рук вас, пане ректоре, це почесне звання бути доктором цього історичного національного університету Острозька академія. Я бажаю, щоб і надалі цей заклад примножував ту велич, ту славу, якою він володів в історії. Тому я бажаю, щоб Господь і надалі допомагав, сприяв і надихав і ректора, який є очільником і професорсько-викладацький склад, і всіх студентів, які будуть тут здобувати знання і в майбутньому втілювати їх життя.